Бразильська поліція затримала рекордну партію контрабандної зброї. 6 десятків одиниць зброї, автоматів Калашникова і штурмових гвинтівок Шмайсера виявили у контейнерах в аеропорту Ріо-де-Жанейро. В декларації вантаж, що надійшов із Майами, зазначили як обігрівачі для басейнів. Заарештовано 4 підозрюваних. Вилучені автомати передадуть для озброєння місцевої поліції. Це історичне затримання для поліції Ріо-де-Жанейро. Розслідування триває. Йдеться про злочинне угруповання, яке торгувало зброєю не лише всередині країни, а й за кордоном. У нас є багато зачіпок, я не можу розкрити усю інформацію. І все ж зазначу, злочинці зазнали значних збитків, адже втратили чималий вантаж. Тож спробують завдати удару у відповідь. Ми готові.